Полтавців попереджають про складні погодні умови. Протягом доби з 5 на 6 лютого очікуються складні погодні умови, пов'язані з циклоном із південного заходу. Як повідомили в обласному центрі з гідрометеорології, в ніч з 5 на 6 лютого очікується значний мокрий сніг. Місцями налипання мокрого снігу. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря від 0 до 3 градусів тепла. В день 5 лютого значний мокрий сніг. Хуртовини на південному сході області. Місцями ожеледь. Вітер південно-східний 9-14 метрів за секунду. Пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря поступово знижуватиметься з 3 градусів тепла до мінус 2 градусів морозу. 6 лютого прогнозують сніг. Хуртовини місцями снігові замети. Північний штормовий вітер з поривами 17-22 метри за секунду. Температура повітря протягом доби мінус 2, мінус 7 градусів морозу. Протягом цих двох днів очікується утворення снігового покриву висотою 10-20 см, місцями до 30 см. Синоптики попереджають, такі погодні умови ускладнять рух автотранспорту, роботу служб комунального господарства, електропостачання, будівельної та нафтогазової промисловості. 4 лютого по області та у Полтаві прогнозують дощ. Температура повітря протягом доби 2-3 градуси тепла.